Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Правоохоронці Хмельниччини затримали групу осіб, які збували амфетамін. Пожежа в готелі. В обласному центрі горів розважальний комплекс «Імперія». Риболовний спорт. У Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат області із зимової риболовлі серед учасників із вадами слуху. Чотирьох осіб, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, затримали хмельницькі правоохоронці. Як з'ясували правоохоронці, затримані займалися збутом амфетаміну, екстазі, марихуани та психотропних речовин, каже начальник управління СБУ в області Сергій Харченко. Загалом вилучили близько кілограма наркотиків. Операція тривала майже рік. Під час перетину кордону в населеному пункті Краковець один із організаторів цієї групи був нами затриманий. Правоохоронці відкрили провадження за трьома статтями кримінального закону – контрабанда наркотиків, використання незаконно здобутих грошей, а також незаконне виробництво і збут психотропних речовин. Якщо провину затриманих доведуть, вони можуть сісти за ґрати на 12 років, повідомив начальник головного управління Нацполіції в області Василь Віконський. Усіх членів групи проведено 13 санкціонованих обшуків. За час проведення операції було проведено закупок на 100 тисяч гривень. Також у одного із фігурантів виявлено боєприпаси калібрів 5,45-5,6. І на даний час слідче управління за участі процесуальних прокурорів звернулося в суд для обрання їм запобіжних заходів. Розважальний комплекс «Імперія» горів сьогодні у Хмельницькому в мікрорайоні Дубове. Пожежа сталася о 5-й ранку в одній з кімнат готелю, повідомив речник головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. За його словами, на час інциденту в «Імперії» перебувало четверо людей – двоє працівників та двоє жильців готелю. Рятувальники загоряння ліквідували, обійшлося без потерпілих, причини пожежі встановлюються. До місця виклику відразу було направлено сили і засоби по підвищеному номеру виклику, в загальному 5 автоцистерн в складі пожежно-рятувальних відділень. Пожежу ліквідовано вчасно, потерпілих не виявлено в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Братовбивство в Шепетівці. Місцевий житель повідомив поліцію про раптову смерть брата під час чаркування. При огляді тіла ознак насильницької смерті слідчі не виявили, та судово-медична експертиза засвідчила, чоловік помер від внутрішнього розриву печінки. І в ході слідчих дій з'ясувалося, що брати посварилися, і заявник, ймовірно, вдарив потерпілого спочатку в обличчя, а коли чоловік впав, бив його ногами. Підозрюваного у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень затримали, і в разі доведення провини йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. 5 водіїв за годину затримали патрульні під час рейду в обласному центрі. Вони розмовляли по мобільним телефонам або тримали гаджет у руці під час керування автівкою. Це правопорушення карається штрафом у 425 гривень. Подробиці далі у сюжеті. Порушуєте правила дорожнього руху. Розмовляєте по мобільному телефону під час руху. Дмитро – один із 5 водіїв, котрих за годину рейду затримали патрульні у центрі міста. Чоловік каже, зазвичай за кермом не розмовляє. Чесно кажучи, просто телефонувала дружина, і я так от... Ну, а якщо чесно, ви постійно берете телефон за кермо? Ні, ні, ні. Так попало, так? Так попало, постояв і так, так. Вибачаюсь, більше не буду розмовляти по телефону. Поліцейські зазначають, розмови за кермом небезпечні, адже неуважний водій швидше потрапляє в ДТП. Дане правопорушення відволікає увагу водія та розсередоточує його увагу. Він не може сконцентрувати на самому керуванні транспортним засобом, через що зачасту трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Патрульний розповів, від нового року оштрафували 30 водіїв, які розмовляли під час руху. Документально зафіксовані і вже люди притягнуті до адміністративної відповідальності. Дане правопорушення карається за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме штрафом у розмірі 425 гривень. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Ви дивитеся Подільську панораму, про що будемо говорити в її другій частині, дивіться далі в анонсі.
Подарунок від волонтерів. У хірургічному відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні з'явилося нове операційне обладнання. Рецепт сімейного щастя. У Хмельницькому відбувся воркшоп для подружніх пар. Риболовний спорт. У Хмельницькому змагалися рибалки із порушеннями слуху. Нову систему для обігріву пацієнтів подарували волонтери Хмельницькій міській дитячій лікарні. Обладнання встановили в хірургічному відділенні. Апарат контролюватиме температуру тіла новонароджених під час операції. Громадська організація «Волонтерський лідерський рух» півроку збирала гроші на це обладнання. Купила його за 52 тисячі гривень в американського виробника. Більше розкаже Вікторія Паламар. Компресор контролює температуру, а матрац зі спеціальної тканини утримує тепло і зігріває малюка. Саме так виглядає нова система обігріву, яку волонтери передали в хірургію Хмельницької міської дитячої лікарні. Апарат встановили в операційному блоці. Найбільше його потребували недоношені діти, каже завідувач хірургічним відділенням Ігор Погребняк. Якщо пацієнти глибоко недоношені, наприклад, там 7-місячні, 700-грамові, ми оперували таких пацієнтів, 570 грам, то це для нього вихід. Чому? Тому що якщо його оперувати в звичайних умовах, ізначально буде негативний результат операції. Новонароджені вразливі до переохолодження чи перегріву, розповідає Ігор Погребняк. Кількагодинна операція для них небезпечна. Раніше для хірургічних втручань використовували спеціальний столик. Обігрівався він лише з одного боку. Тож обладнання застаріло, переконує лікар. Новий апарат купили за благодійні кошти. Члени громадської організації «Волонтерський лідерський рух» гроші збирали півроку, каже координатор проекту Олег Ровінець. Вартість склала 52 300 гривень, тобто це сам апарат і матраси. Матраси ці одноразові, і ми їх купили 10 штук за рахунок того, що обладнання ліцензійне, далі лікарня може ці матраси купляти вже якби за рахунок бюджету. Вартість одноразового матрацу – близько 400 гривень. На місяць таких треба хоча б 4, розповідає головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня. Зараз хірургічне відділення ще потребує діатермічного апарату, який скоротить тривалість операцій і ймовірність ускладнень, необхідне нове обладнання і травматології. Якщо б існуючи у нас лапароскопічна стійка була б дооснащена артроскопом, то, можливо, ми перейшли б уже на операції на суглобах і діагностичні процедури різноманітні на суглобах. У нас є лікарі, які вже пройшли підготовку, які хотіли б рухатися, і зараз саме відсутність обладнання стримує це. Активісти волонтерського лідерського руху чекають від медиків пропозицій, що ще треба купити у лікарню, і обіцяють оголосити про нову акцію зі збору коштів. Тим часом волонтери готують подарунок і для обласної дитячої лікарні. Нове обладнання для гастроентерологічного відділення уже проходить митний контроль, запевняє волонтер Сніжана Свіжак. Це сигмоскоп. Це такий препарат, який дозволяє без глутання зонду діткам маленьких виявляти в товстому кишківнику всі там утворення, оплотнення, тобто навіть на ранніх стадіях онкозахворення дозволяє це виявляти. Це обладнання близько там 10 тисяч євро. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Дочка загиблого бійця Шепетівщини, ревазу циклаурі Соня, отримала подарунок із Польщі. Доброчинна акція «Свята без тата» у цій країні відбувається вже четвертий рік поспіль. Вона спрямована на допомогу дітям з України, чиї батьки загинули у війні на Сході. Загалом цього року було зібрано понад 2 тисячі посилок. 6 із них доправили у Шепетівський район. Окрім маленької Соні, подарунки отримали Владислав та Артем Лабунці, Вікторія та Влад Молодики і Ангеліна Островська із сіл Поляна, Велика Ведмедівка та Судилків. Рецепт сімейного щастя – воркшоп з такою назвою відбувся у Хмельницькому. Участь у ньому взяли 4 подружніх пари подолян. Разом з модераторами вони розглянули причини економічного, психологічного та фізичного насилля у сім'ях та вчилися його попереджувати. Захід у рамках проєкту «Поліс» організувала патрульна поліція краю разом з волонтерами молодіжного клубу розвитку. Як повідомила інспектор зі зв'язків з громадськістю Анна Стримбіцька, торік в обласному центрі за статтею «Вчинення насильства у сім'ї» було притягнуто до відповідальності понад 2,5 сотні містян. Більше розповість Ольга Нісміянова. Катерина та Андрій Головатюки приїхали з Городка. У місцевій школі обидвоє викладають інформатику. 10 місяців тому молоді люди побралися, до воркшопу зголосилися задля досвіду.
Нам цікаво подивитися, як можна виходити з якихось конфліктів, з якихось таких ситуацій проблемних, з вигодою для нас обох. У молодій родині сварок майже не було. Сварки, не знаю, напевно, конфлікти, якісь суперечки, так, якісь сварок таких серйозних у нас не було ніколи. Катерина розповідає, що таке насильство, знає не з чуток. По сусідству проживає сім'я, де дорослий син знущається над батьками. Ми там часто навіть приходимо допомагати, бували, що і поліцію викликали, ми з таким стикалися. Людям, що опинилися у скруті, у Хмельницькому сприяють в обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Майже 11 років його очолює Алла Андрійчак. Замість терміну «жертва» вона воліє казати «людина, яка потерпає від насильства». Єдині реально люди, які страждають від насильства в сім'ї і які завжди опиняються в ситуації такій втраченій, тобто ситуації складні, це діти. За словами Алли Андрійчак, історії, що закінчилися не крахом сім'ї, з її практики – третина від усіх. Часто насилля спричиняють пиятика або наркотична чи ігрова залежності, каже інспекторка зі зв'язків із громадськістю патрульної поліції Алла Стрімбіцька. У січні цьогоріч за статтею «Вчинення насильства у сім'ї» в обласному центрі було притягнуто до відповідальності 23 містян. Насправді у нас в 5 разів більше викликів по насильству в сім'ї, ніж ми притягнули до відповідальності. Чому це відбувається? Тому що, наприклад, чоловік здійснює якісь фізичні дії по відношенню до жінки, вона викликає поліцію. Коли ми приїжджаємо, вона каже, зробіть щось з ним, але я писати заяву не буду. Таку картину не раз спостерігала і Алла Андрійчак. Вона переконана, насильство можна припинити лише тоді, коли жертва буде просити не захистити її, а допомогти. І усі рішення прийматиме сама. Звертаються саме з того, щоб захистити. Ось, зробіть йому щось, заберіть його, посадіть. Коли дізнаються, що можна тільки самі себе спасти, то інколи є супротив. У нас відбулися зміни у законодавстві, тепер це вже буде вважатися вчинення насильських дій у сім'ї не адміністративне правопорушення, а кримінальний злочин. Закон ще не вступив в дію, зміною законодавства, все ж таки, коли це буде кримінальна відповідальність, то ми побачимо іншу статистику, вона зменшиться. Тим часом психолог Ірина Шварц переконує, головний рецепт сімейного щастя у якісній комунікації та довірі. Якщо ми бажаємо якихось гарних стосунків, щасливих стосунків, ми маємо над ним працювати. Свій секрет мають і Андрій з Катериною. Деколи треба потерпіти, а деколи треба і сказати, що ти робиш не так і старайся робити по-іншому. Терпіння – це одне, але найбільше я вважаю, що треба казати, якщо тобі щось не подобається, не накопичувати це в собі. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. Амстердам, Київ і трохи Святого Миколая. Так назвала свій новий роман письменниця зі Львова Галина Рис. Сьогодні вона презентувала його хмельничанам. Зустріч відбулася у книгарні «Є». Як розповіла координаторка заходу Ольга Осмолян, роман виник із бажання авторки поділитися з кимось власним досвідом життя у Голландії. А також своїми роздумами про важливість волонтерства та взаємної підтримки між людьми. Книжка – це історія про вірність, кохання та диво, яким завжди є місце у нашому житті, говорить Ольга Осмолян. Це книга досвідів саме авторки перебування в Голландії, перебування в університеті в Амстердамі, так, своїх письменницьких якихось вподобань, практик волонтерства, взаємодії з людьми. Сама книга побудована досить таким цікавим сюжетом. Там згадується історія Святого Миколая, як людина, звичайно, яка жила в світі, так, робила добрі справи, прожила своє життя таким, яким вона його бачила за потрібне, так, і стала після того святим. І розповідається це в контексті того, що переплутались валізи, і люди таким чином познайомилися. Головних персонажів для вас – це чоловік Марко і жінка Олена. Ось Олена була письменницею, яка і писала цей рукопис про Святого Миколая, а Марко був тим хлопцем, який знайшов чужу валізу, знайшов цей рукопис і пообіцяв собі будь-що, але цей рукопис віддати авторці, щоб вона його дописала, щоб він був реалізований. Золото міжнародних змагань з дзюдо виборола студентка Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка Дар'я Білодід. Турнір серії Grand Slam відбувся у Парижі цими вихідними. Наша спортсменка здобула перемогу у ваговій категорії до 48 кілограмів. У півфіналі Дар'я Білодід здолала японську дзюдоїстку, а у фіналі була сильнішою за представницю Південної Кореї. До слова, у нашої спортсменки це друге міжнародне золото за цей рік.
Хокейні команди відкритого чемпіонату області з хокею з шайбою розпочали ігри за вихід у фінал. Хмельницькі легіони з тернопільським подолянином дві зустрічі завершили в нічию. Тож фіналіст визначатиметься в третьому матчі. У парі Хмельницький прайд, тернопільські галицькі ведмеді фіналіст визначиться у ще одній зустрічі. Три перемоги в трьох іграх не здобула жодна з команд. Наступні матчі плей-офф відбудуться 17-18 лютого. На відкритий чемпіонат області з зимової риболовлі на льоду серед учасників із порушенням слуху прибули 44 рибалки з Хмельницької, Вінницької, Миколаївської, Дніпропетровської, Чернівецької областей, Києва та Молдови. Ловили плотву, окунів і бичків впродовж двох днів змагань. Кому вдалося впіймати на мормишку найбільше риби, розповідає Світлана Поробок. До закінчення чемпіонату залишилося 15 хвилин, а неофіційні мешканці Хмельницької станції рятувальників хвостики Чорнуха чатують біля ваги. Увесь свій улов готові віддати хвостаням учасники з Вінниці Валерій Ліщук. Чоловік називає себе затятим рибалкою, для якого головне не улов, а перемога. Я, звичайно, хотів би перемогти. Переможці визначалися за кількома критеріями – хто виловить найбільшу рибину, кому вдасться зловити найбільшу загальну вагу риби та командні за тими ж показниками. Першого дня найбільше плотви й окунів зловив вінничанин Валерій Ліщук. Улов склав кілограм 200 грамів. Чи пощастить рибалці другого дня змагань, він не певен. А сьогодні? Ну, побачимо результат, наперед не буду говорити. Найбільша рибина, яку впіймав учасник першого дня змагань, була вагою 83 грами, каже головний суддя Микола Адамчук, та правила незмінні. 83 грами – саме найбільша риба, от. Але як положення є, саме найбільша, 83, тобто представник Вінниці. Учасники з Молдови стверджують, вони – завсідники зимової риболовлі, мають у цьому великий досвід і пропустити змагання не могли. В день ми виїхали в час і в 10 ночі ми приїхали, тому що погода слизька, ми навіть дорогу трошки спутали, поверталися. Ну, перший раз їхали сюди, так що така от дорога в нас вийшла. Президент спортивної федерації глухих Хмельницької області Андрій Герасименко каже, вартувало тільки кинути в соцмережах оголошення про захід, як посипалися заявки. Ми збирали через інтернет. Тираж об'яви інтернету, ми показуємо, як готель, як місце удобно, близько, місто компактне, удобно. Співорганізатор змагань Олександр Просвітлюк повідомив, чекали на чемпіонат більше учасників, та не всі змогли приїхати. Відмову від участі рибалки пояснювали важкою і слизькою дорогою, запевняє Олександр Просвітлюк. Багато було бажаючих, були ще із Львова, з різних міст. 44 чоловіка у нас сьогодні приїхали, ми дуже задоволені, що в нас все вийшло. Представник риболовного спорту України киянин Іван Лисицин переконує, змагання з зимової риболовлі серед учасників з порушеннями слуху вдалися з першого разу і мають розвиток. Ми надіємося, що ми будемо через декілька років приймати участь в чемпіонатах Європи і світу. За змаганнями стежили рятувальники. Головний суддя чемпіонату Микола Адамчук каже, лід на Південному Бузі перед стартом змагань перевірили, тож перебувати на ньому безпечно. Лід дара нормально, десь приблизно 20 сантиметрів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. А переміг у змаганнях вінничанин Валерій Ліщук. Перше командне місце посіли рибалки з порушенням слуху з Кривого Рогу. І це остання новина підсумкового інформаційного випуску понеділка. Ми продовжуємо слідкувати за подіями краю. Залишайтеся з нами.